Мої вітання на календарі субота, 16 лютого. Традиційно ці порі команда програми «Час» інформує про події краю. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні говоримо про наступне. Голод та холод. На Закарпаття привезли ведмедів і звіринцю, де знущалися над тваринами. Презентація книги, історія тенісу, найкращий день, весільний марафон на Виноградівщині. Солодке свято, медовуха фест, стартував в обласному центрі. Рівень захворюваності в одному із районів краю продовжили карантин. На Ужгородщині сьогодні вночі обстріляли будинок із гранатомету. Правоохоронці встановлюють обставини злочину за фактом замаху на вбивство. Повідомлення про інцидент надійшло на лінію 102 о 3 годині 35 хвилин. На місці події працювали слідчі та оперативники районного відділення поліції. Було задіяно також криміналістичну лабораторію, вибухотехніків та кінологів. Вони вилучили з місця події речові докази, які направлять на експертизу. У поліції кажуть, що ймовірно невідомий зловмисник здійснив постріл із ручного гранатомета. На щастя, внаслідок цього ніхто не постраждав. Наразі правоохоронці опрацьовують різні версії, встановлюють коло причетних осіб. Пошкоджено фасад будинку. На щастя, обійшлося без жертв. Виключно пошкодження є на самому будинку. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство. Наразі слідство у справі триває, з місця події вилучено речові докази. В ході слідства буде встановлено мотиви, буде встановлено, хто це зробив та, власне, всі обставини даного інциденту. Закарпатський митний пост Вилок через займання зупинив свою роботу. Близько 6 години 10 хвилин сталося загорання в модульному службовому приміщенні екологічної служби КПП. Вже за 10 хвилин пожежу вдалося локалізувати. Попередньо займання сталося внаслідок короткого замикання. В зв'язку з пожежею оформлення громадян, які перетинали кордон в пункті пропуску Вилок, було призупинено на годину часу. Пасажирів, які перетинали кордон в пішому порядку, і вже через 2 години було повністю відновлено роботу пункту пропуску і пропускались і автомобілі, які прямували як на в'їзд в Україну, так і на виїзд з України. Наразі КПП «Вилок» працює у звичайному режимі. Орієнтовна кількість виборців в Україні, які можуть проголосувати на виборах президента 31 березня, складає 29 мільйонів 897 тисяч 548 осіб. Проте цифра може зростати. Про це повідомила голова ЦВК Тетяна Сліпачук. За її словами, така кількість українців потенційно буде занесена до списків виборців. Так, до 25 березня триватиме процес зміни адреси для голосування. Також ще не взяті до уваги дані зі спеціальних виборчих дільниць, які створюються не пізніше, ніж за 30 днів до виборів. Трамп підписав пакет законів, який збільшує допомогу Україні до 700 мільйонів доларів. Пакет включає закон про асигнування Державного департаменту зарубіжних операцій і суміжних програм на 2019 фінансовий рік. Істотна частина цих коштів буде спрямована на збільшення до 115 мільйонів витрат для надання військово-технічної підтримки Україні. За програмою «Військове міжнародне фінансування». Засідання Північно-Атлантичної ради НАТО пройде в Україні. Про це йдеться в повідомленні прес-служби президента України за результатами його зустрічі з генеральним секретарем НАТО в рамках Мюнхенської конференції з безпеки в Німеччині. Також під час зустрічі вони обговорили шляхи посилення співпраці України з Північно-Атлантичним альянсом, особливо в розрізі посилення бойового потенціалу українських військових. Також Столтенберг заявив, що під час своєї недавньої зустрічі з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим він закликав російську сторону звільнити українських полонених моряків. З 1 березня розмір пенсійних виплат зросте на 17-20%. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Як зазначив, у бюджеті необхідний ресурс для підвищення пенсійних виплат є. Він нагадав, що з поточного року пенсії будуть перераховуватися щорічно в автоматичному режимі усім категоріям громадян. Заявив він і додав, що останнє осучаснення відбувалося у жовтні 2017 року. На Виноградівщині знову продовжили карантин. Таким чином навчальний процес змістився ще на 2 тижні. Його продовжили аж до 25 лютого. Діти радіють, а батьки ламають голови. Як будуть школярі наздоганяти навчання, дивіться в наступному сюжеті.
На 10 днів карантин продовжили у школах та дошкільних закладах Виноградівщини. Він триватиме з 13 по 25 лютого. Кількість хворих на грип та ГРВІ все ще перевищує епідпоріг. Хоча в порівнянні з минулим тижнем хворих стало менше. Причина – ріст захворювання дітей на гострі респіраторні вірусні інфекції. Ну і відповідно рішенням комісії із питань техногенно-екологічної безпеки було прийнято призупинити навчальний процес у загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладах нашого району. Наразі вже відомо, як будуть відпрацьовувати і наздоганяти учні пропущені шкільні матеріали. У райвідділі освіти кажуть, навчальний процес доведеться оптимізовувати. Замість однієї теми учні будуть вивчати на уроці одразу дві. Компенсація відбудеться за рахунок ущільнення навчального матеріалу. Відбувається дистанційне опрацювання дітьми навчальних предметів і, відповідно, при продовженні навчального процесу буде ущільнення навчальних предметів, тобто в один день будуть проводитися дві теми навчального плану. Проте не всі батьки задоволені таким тривалим карантином. Окрім проблеми, де й на кого залишити дітей, є ще і фінансова сторона. Доводиться шукати вихід або ж йти на лікарняний. Як я тепер в декреті, якби я не була в декретній відпустці, то мені б не було куди дитину подіти. Досить шкода, що карантин, бо діти, котрі з кимось можуть бути, то дуже добре. Ну а кому нікому бути, досить тяжко батькам, я думаю. Роботу в таких умовах досить таки важко підібрати. У зв'язку з тим, що у нас були канікули 3 тижні на новорічні свята, дітки 3 тижні відвідували потім садочок, і тепер знову на 3 тижні вони вдома. Тож справлятися, як на мене, досить таки важко. Особливо тим, хто офіційно працевлаштований. Ну, так от зі мною сидить. Звичайно, то не дуже добре, бо діти відстають в науці. Краще би, щоб вони ходили в школу, котрі здорові, а у них, наприклад, там 2-3 учні хворі вже закрили цілий клас. Ми раді, що уникають поширення хвороби, але з другого боку мусимо наших діток з кимось заставляти бути. Цьогоріч передбачено ще 1 мільярд гривень на оснащення класів нової української школи, куди прийдуть навчатися першокласники у вересні цього року. Також понад 265 мільйонів гривень виділено на підвищення кваліфікації вчителів, які навчатимуть цих учнів. Про це розповіла міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Вона додала, що цьогоріч мільярдна інвестиція на обладнання НУШ має піти на місця раніше, ніж того року. Протягом останніх 2 років черга до дитсадків в Україні зменшилася на 63 тисячі місць. Про це заявила міністр освіти та науки України Лілія Гриневич. За її словами, в 2016 році черга у заклади дошкільної освіти складала 96 тисяч місць. Наразі чергу зменшено до 33. Тобто за 2 роки черга скоротилася майже на 60%. Цього року спільно з органами місцевого самоврядування створено понад 22 тисячі місць в дошкільних закладах, заявила Гриневич. Кабмін хоче прикрити схему з працевлаштуванням ФОПів. Мінсоцполітики пропонує заборонити цивільні відносини між компанією та фізичною особою-підприємцем замість найму такої особи на роботу. Автори проекту пропонують доповнити Кодекс законів про працю статтею «Ознаки наявності трудових відносин». Компанії, які укладають цивільно-правову угоду з ФОПами, зменшують свої податкові зобов'язання. Вони звільняються від сплати 22% єдиного соціального внеску з фонду заробітної плати працівників. На відміну від найманого працівника ФОП 3-ї групи на спрощеній системі оподаткування сплачує до бюджету тільки 5%. Реабілітаційний центр для бурих ведмедів в НПП «Синевир» став новою домівкою для 5 клишоногих з Донеччини. Перевезли їх сюди з міні-зоопарку. Господар звіринцю тримав цих тварин та ще понад 100 інших в тісних клітках та морив голодом. Детальніше розкаже моя колега Світлана Комлєва. Ці 5 ведмедів в реабілітаційному центрі зараз в центрі уваги. За ними постійно спостерігають та тішать різними смаколиками. Працівники прихистку кажуть, найбільш до вподоби 4-лапим яблука. У звіринці, де ведмеді жили раніше, про таке відношення вони могли лише мріяти. У Покровську на Донеччині власник міні-зоопарку тримав тварину у тісних клітках, в антисанітарії та морив голодом, розповідають зоозахисники.
Там взагалі кажуть, щоб вони виривали на собі шерсть і їли. Так тривало, аж поки цій ситуації не надали розголосу. Зоозахисники були шоковані, побачивши, в якому тварини стані. Це був такий неофіційний звірінець, який существував в течение 5 років. Эти медведи там находились 2 года в очень-очень маленьких клетках, и есть доказательства. Местные телеканалы делали видео, снимали этих животных, и когда мы уже приехали через год, увидели опять же этих животных в этих же клетках, мы были шокированы. Волонтери почали звертатись до різних інстанцій та стукати в усі двері, щоб тварин врятувати. До операції по рятунку змогли долучити і небайдужих українців. Мы собирали средства и участвовали в перевозе, потому что стоимость перевести животных – это очень большая сумма. И нам помогали, очень много украинцев помогли, поддержали, писали письма. Мы покупали клетки, сделали для транспортировки, оплачивали ветеринара, оплачивали машину. И, конечно, если бы не украинцы, если бы не объединение людей, этого сделать было бы невозможно. 138 одиниць. Там ще були і сільськогосподарські тварини, там ще були і чорнобурки, і червонокнижні пелікани, які невідомо куди пропали. Тобто ми не можемо відповіді знайти. Зоозахисники кажуть, за таке поводження з тваринами власника вже давно треба було судити. Однак лише через загибель лева справа нарешті дійшла до суду. У нього відкрита нападалку справа по 299 статті. Це жорстоке поводження з тваринами. Внаслідок цієї смерті цього лева Гери, який помер через анорексію. А от цим ведмедям пощастило. Щойно суд прийняв рішення, тварин конфіскували. Чотирилапих відразу доправили до реабілітаційного центру. 5 лютого Красноармійський міжрайонний суд Донеччини наклав арешт на ведмедів, а вже 8 лютого вони оселилися в реабілітаційному центрі Національного природного парку Синевір. Вони знаходяться в карантинному секторі, їх добре годують, відтак, якщо буде потреба, їх будуть лікувати. Зараз зоозахисники приїхали до Національного природного парку Синевір, щоб ідентифікувати тварин та переконатись, що з ними вже все гаразд. Мы хотели собственными глазами убедиться, что это именно те медведи, которые были узниками у падалки. На жаль, частину тварин, що жили у звіринці, горе-господар вже встиг кудись сховати або вивезти. Та цих ведмедів він ще планує відсудити. Та волонтери сподіваються, це зробити йому не вдасться. Синевір – це авторитетний реабілітаційний центр. Мы уверены, что все медведи получат здесь должное внимание, специальную квалифицированную помощь специалистов. Вот, пройдут здесь какой-то реабилитационный период. Вот, и в итоге мы дождемся решения суда по всем покровским зверям. И все, кто болел, принимал участие в спасательной операции, мы все уповаем на все же наш гуманный суд, который должен принять решение про конфискацию. И после конфискации все эти животные будут направлены в авторитетные, лучшие реабилитационные центры Украины. Ведмеді зараз перебувають під наглядом фахівців. Одному з них потрібна буде допомога ветеринарів. У нього зламана щелепа. Та тут він отримає належне лікування. Зоозахисники кажуть, таких звіринців, як у Покровську, в Україні понад півсотні. І, на жаль, умови, в яких тримають тварин, далеко не найкращі. Наступний крок, який планують зробити волонтери – вимагати усіх тварин, які перебувають у звіринцях. Ця ситуація нам показала, що Україні негайно потрібно впроваджувати облік і реєстрацію та ідентифікацію тварин, які проживають в неволі і на піввільних умовах. А мало би бути все – чіп, паспорт, всі відповідні документи. До речі, Мінекології вже з 15-го року є такі повноваження, але, на жаль, вони не виконуються. Тож, поки немає остаточного рішення суду, ці ведмеді тут – гості тимчасові. Та зоозахисники та найбайдужі українці все ж сподіваються – справедливість візьме гору. Нетверезе керування обернулося смертю. У Воловці машина переїхала чоловіка, який виштовхував її зі снігу. 56-річний мешканець села Гукливий на Міцубіші Педжеро пробуксував на снігу і попросив свого пасажира, 32-річного мешканця села Скотарське, щоб той йому допоміг. Під час буксування молодший чоловік випадково впав під автомобіль. Від отриманих травм він загинув на місці. Водія іномарки освідували на стан сп'яніння. У крові виявлено 1,4 проміла алкоголю. За цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження та розпочали слідство.
Безвіз України з Уругваєм набув чинності. Угоду було підписано восени минулого року. Безвізовий режим між Україною та Уругваєм почав діяти з 15 лютого. Про це сказано в повідомленні посольства України в Аргентині. Нагадаю, що угоду про безвізовий режим з Уругваєм було підписано представниками двох країн 26 вересня 2018 року в Нью-Йорку, а 27 грудня її затвердив Кабмін. Додам, що Міністерство закордонних справ України веде переговори і консультації щодо спрощення візового режиму для українців ще з більше як 20 країнами. Сьогодні громадяни України можуть без віз в'їжджати до понад 86 країн світу. Іноземці із закордонним паспортом громадянина Іспанії затримали прикордонники Чопського загону. Під час перевірки документів пасажирів потягу «Київ-Кошиця» у прикордонного наряду викликав сумнів паспорт одного із пасажирів. Після перевірки прикордонники встановили, що документ не належить чоловіку. Іноземець наполегливо стверджував, що він іспанець та вигадував різні історії в залежності від перебігу подій. Псевдоіспанця затримано та доставлено у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. Він став фігурантом одразу двох кримінальних проваджень – за спробу незаконного перетину кордону та привласнення документів, які йому не належать. Програма підтримки закарпатських авторів продовжує роботу і цьогоріч. Так, днями в Ужгороді презентували першу книгу в області про теніс. Історію цього виду спорту на Закарпатті слухала і моя колега Мар'яна Мартин. Про історію тенісу Закарпаття у книзі. Своєрідний літопис місцевого розвитку цього виду спорту представили загалу у виданні «Закарпатський теніс. Від витоків до наших днів». Щезають оті джерела, пам'ять людей, документи. Отут багато і документів, і посвідчень, і грамот, так далі приводиться. І все складніше і складніше знаходити цю інформацію. То, що зберігається в архівах, це добре. Працювало над книгою чотири автори. Вони підготували цікаві історії, розказали про спортсменів важливі дати. У книзі чимало фотографій з минулого та сучасного тенісу. Автори кажуть, намагалися відстежити зародження та розвиток великого тенісу на Закарпатті. Наш спорт закарпатський тримають три ігрові види спорту. Це футбол, теніс і жіночий гандбол. Перевищує більшість цих нагород, чим і в інших видах спорту, навіть прореві спорту. Історія закарпатського тенісу відслідковується впродовж 125 років. Відзначив важливість видання голова Закарпатської обласної федерації гри з ракеткою. Розвиток закарпатського тенісу – це, будемо говорити, неповторима історія. 125 років. Нехай хтось похвалиться такою подією, такою датою. З любого виду спорту, чи в нас в області, чи за межами області. От і дійсно такий ювілей. Варто додати, книга «Закарпатський теніс. Від витоків до наших днів» стала першою в області, яка розповідає саме про цей вид спорту. Це чергове видання, опубліковане завдяки програмі підтримки закарпатських авторів. Шлюб за добу у День закоханих на Виноградівщині. Ще кілька років тому одружуватися можна було лише за місяць після подачі офіційної заяви до РАЦУ. У 2016 році Міністерство юстиції запустило пілотний проект «Шлюб за добу або кохання поза часом». Розділяли щасливі миті із нареченими і наші журналісти. Чоловіки у джинсах і без краваток, наречені в елегантних сукнях і без фати. У Виноградові на День Святого Валентина одночасно одружилися 6 пар. Андрій і Мирослава знайомі рік, познайомилися у подруги Мирослави на Різдво минулого року. Разом встигли побувати вже на заробітках за кордоном і зрозуміли, що в коханні головне – терпіння та взаємоповага. Тоді, як ми Реєстрацію шлюбів на День закоханих зініціювало Міністерство юстиції. Обрядові церемонії відбулися як по Україні, так і на Закарпатті. Кохання поза часом у цей день тривало з 8 години ранку до опівночі. У Виноградові намір зареєструвати свій шлюб на День Валентина вирішило 6 пар. Святкова церемонія у Виноградівському залі для урочистих подій, приурочена до Дня Валентина, суттєво відрізнялася від попередніх. Для наречених, родичів і друзів, які прийшли привітати молоді пари з урочистою подією, була встановлена спеціальна святкова фотозона з білих троянд. Ми хотіли якось зацікавити нашу молодь, ми хотіли якось створити їм хороший настрій. Наш урочистий зал перетворився на таку ізюминку. Для пар, які уклали шлюб в цей день, весілля не головне. Кажуть, це взаємний подарунок до Дня закоханих.
В Ужгороді стартував вже 8-й медовуха фест. Близько 30 підприємців представляють споживачам свою солодку продукцію. Зізнаються, все натуральне та корисне. Куштувала різноманітні смаколики і Тетяна Легаза. Після закінчення Ужгородської палачинки в Ужгороді фестиваль меду. Тут зібралося близько 30 учасників, які готові запропонувати споживачу найрізноманітнішу медову продукцію. Безпосередньо мед, свічки, пилок. Літр 160. Гірський польове різнотрав'я, а акація, він є дорожчий мед, він коштує 200 літр. На вулиці холодно, мед став дуже в'язким. Все одно, бачите, утворюється пузир воздуху, він має піти доверху, якщо мед натуральний. Восьмий фестиваль меду господарі організовують спеціально до свят – Дня Святого Валентина та Стрітення. Для нас, пасічників, Стрітення – це дуже такий якби праздник цікавий і багато очікуваний, тому що на це і свято, як привикли наші старі предки говорити, що треба дивитися, яка буде погода на Стрітенії, і так можна оприділяти, яка буде весна. Містяни не проходять повз прилавки пасічників та обирають найсмачніший мед. Я не питала, я смачний куштую. Я питаю, що мені треба смачний, мені хоч який не треба. Для діабетиків. От моя якраз знайома, вона мені допомагає. Вже зрозуміло з назви, що головним смаколиком на фестивалі є саме медовуха. Бджолярі запевняють, продукт натуральний, корисний та має багато вітамінів. Береться мед, розбавляється з водою і додаються всі такі бджолопродукти. Пильца, пирга, то все. І воно бродить, досить довго бродить. І виходить такий напиток. Десь бродить около 3 місяців, не менше. На прилавках підприємців також можна знайти найрізноманітніші види сирів – сулугуні, бринзу, моцарелу, сирні косички – на будь-який смак. Беру всі за свої смаком, що кому подобається. Хто любить моцарелу, хто бринзу. Ось є така бринза на банош, розсипчаста, та кукурудзяну кашу. Без ГМО. Я вже пробувала, смачна. Все добре, всім раджу. Я бринзу завжди купляю. І жоден закарпатський фестиваль не обходиться без вина. Кожен може придбати солодкі та сухі вина, а також скуштувати глінтвейн. Чоловік каже, варить напій за власним смаком. Рецепт простий – вино, яблука, апельсини та спеції. Щодо вина, то тут радить більше увагу звертати на сухі сорти. Корисно, то і там немає цукру, і більш натуральніше. Сухе шардоне, мускат, каберне. Так, королівське. От каберне сухе і мерло. Смачний, ми знаємо цих підприємців і виноробів наших, дуже смачно. Хто не встиг відвідати медовуха фест нині, має ще день. Захід триватиме до неділі включно. Це було останнє повідомлення у випуску суботи, 16 лютого, а вже завтра в підсумковій програмі «7 днів» моя колега Вікторія Росул розкаже про таке. Спілкування про проблеми та досягнення, форум та діалог, під арешт, справи ДОСТа, борітеся поборете, про побори у закладах освіти, облаштування міста, розвиток та перспективи, епідемія туберкульозу, захворюваність на Закарпатті, 73 роки разом, як прожити разом 3/4 століття. На цьому в мене все традиційно. Дякую вам за увагу та бажаю приємного продовження вихідних. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!